На початку тижня ми відзначили День сухопутних військ. Це найбільша частина нашої армії, і переважно саме вона боронить Україну на Донбасі. З випуску ви дізнаєтесь, коли ракета проєкту «Вільха» піде в серію, які системи РЕБ купляє українська армія, хто штрафуватиме цивільних за військову форму, яку систему ППО днями випробувала Туреччина, та чи пішов у війська винищувач «Чэнду J-20». Президент Петро Порошенко підписав указ про нові порядки розробки річних національних програм співробітництва України з НАТО. Документ встановлює чіткі вимоги до змісту, порядку підготовки та оцінювання виконання програм. До речі, днями наш журналіст Юрій Стоянський ознайомився з основними стандартами НАТО. Перехід на стандарти НАТО починається з системи управління військами, яку українські захисники вже роками опановують на багатонаціональних навчаннях Rapid Trident, Сібриз в Україні та різноманітних маневрах за кордоном. Прикладом активного опанування Станагів Альянсу є литовсько-польсько-українська бригада, створена 2014 року. Ми вже сьогодні поглиблюємо співпрацю з НАТО. Працюємо над оперативною сумісністю Збройних сил України з арміями країн-членів Альянсу. Переорієнтовуємось на натівські стандарти в оборонно-безпековому комплексі. Президент України Петро Порошенко поставив завдання перед Збройними силами до 2020 року досягти повної сумісності зі стандартами НАТО. Перша з яких – це створення об'єднаної системи керівництва силами оборони. Друга стратегічна ціль – це ефективна політика планування та застосування ресурсів. Третє – розвиток спроможності. Четверта частина – це об'єднана логістика та система медичного забезпечення. І п'яте – професіоналізація Збройних сил і створення необхідних військових резервів. Загалом в Північно-Атлантичному альянсі діє близько 1250 відкритих та секретних станагів, які стосуються не лише озброєння, техніки, майна та документації. Стандарти підготовки особового складу, стандарти організації планування, закупівель, забезпечення, розробки і постачання. Кожний станаг має рівні відповідності або левели. Розглянемо їх суть на прикладі бронювання. Перший рівень станаг 45-69 захищає від кулі калібру 7,62 на 51 на дистанції 30 метрів при зручній швидкості 833 метри на секунду. Другий витримує бронебійно-запалювальну кулю БС калібру 7,62 на 39 міліметрів на дистанції 30 метрів при швидкості зустрічі 695 метрів на секунду. Третій та четвертий захищає особовий склад у бронювику навіть від підриву фугасної міни вагою 8 та 10 кілограмів відповідно. Бронювик 5-го рівня витримує вибух 155-мм осколку фугасного снаряда на дистанції 25 метрів. Станом на початок цього року Збройними силами України впроваджено близько 115 стандартів НАТО. Серед затверджених – станаг 2920, що регламентує принципи випробувань елементів індивідуального захисту. Ще понад 400 вимагають першочергові заходи реформування. Цікаво було дізнатися про станаг 2222 та 6001, які визначають алгоритм роботи військових капеланів. За цими стандартами священнослужителі повинні розв'язувати релігійні питання, які можуть перешкоджати виконанню бойових завдань військовослужбовцями різних віросповідань. Минулого року держконцерн «Укроборонпром» отримав доступ до каталогу НАТО з логістики. Тоді було заявлено, що за 3 роки вітчизняна оборонна промисловість зможе виготовляти зброю та техніку за стандартами Альянсу. На 70% підприємств концерну вже працює система контролю якості ISO 9001. Розпочато створення системи застосування стандартів НАТО в реальних умовах розробки, виробництва, модернізації і ремонту озброєння військової техніки на всіх стадіях життєвого циклу озброєнь, які регламентують реалізацію системи управління і гарантування якості AQAP – Elliott Quality Assurance Publications 2000-ї серії. Оскільки НАТО є організацією військово-політичною, то в плані дій щодо членства України в Альянс є підписання важливих документів. На даний час Україною ратифіковано меморандум щодо використання стратегічної транспортної авіації України в операціях та навчаннях НАТО. Одним із наступних кроків – приєднання до Брюссельської угоди про обмін технічною інформацією, яка передбачає передачу таємної документації ВПК, що для Росії стане трагедією. Адже не секрет, що значна частина військових проєктів країни-агресора залежала від українського військово-промислового комплексу. Серед яскравих прикладів – система управління ракетного комплексу РС-20 «Сатана», система прицілювання для ракетного стратегічного комплексу «Тополь-М», двигуни для вертольотів і підводних човнів. Сенат США більшістю голосів схвалив бюджет держави 2017 на потреби оборони. Ним передбачається виділити Україні 350 мільйонів доларів військової допомоги. Нагадаємо, минулорічна сума була скромніша на 50 мільйонів. Цим повідомленням починаємо дайджест зброярських новин за тиждень.
Серійне виробництво коригованих реактивних снарядів проекту «Вільха» може розпочатися до 2018-го. Такий висновок зробили експерти через зміни до постанови Кабміну номер 117. Зокрема, передбачено, що терміни передплати робіт по проекту буде збільшено до 24 місяців. Україна закупила в Європі сучасні комплекси радіоелектронної боротьби. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. Сьогодні група військових вже приймає їх за кордоном. Нагадаємо, кілька новітніх комплексів РЕБ українського виробництва вже поступили в війська або проходять заключні випробування. Служба безпеки України не виявила фактів корупції в контракті закупівлі двигунів для БТР-70 компанією «Українмаш». Угода із британською компанією «Ріон Есест Компані» передбачала постачання двигунів саме військової модифікації. Пропозиції вітчизняних комерційних структур перевищували ціну в 3-4 рази, повідомили в СБУ. «Автокрас» розробив командно-штабну машину на базі КРАС-5233НЄ. Національна гвардія України отримала 5 автобусів-їдалень. В салоні та під тентом кожного може розташуватись 56 військових. А в зоні АТО пройшли збори операторів душових установок ДДА-66. Військові кажуть, сучасні польові лазні надходять повільно. Волонтери групи «Мульфар Project» сконструювали приціли, які назвали «совами Мульфара». Прилади кріпляться на всі види стрілецької зброї та працюють у режимах день-ніч. Комплекс складається з коліматорних прицілів із змінною кратністю. До них додаються відеоокуляри, що дозволяють стріляти з укриття. Міністерство оборони Латвії пропонує збільшити покарання за незаконне носіння військової форми. В цілях боротьби з загрозами гібридної війни уряд країни схвалив таку ініціативу. Тепер порушникам загрожуватиме штраф у 2000 євро, а за торгівлю формою чи знаків розпізнавання латвійської армії – у 10 разів більше. Французька армія закупить 3700 автомобілів VLTPND від компанії Renault Trucks Defense. Машина створена на шасі Ford Everest, важить 3,5 тонни та має двигун у 150 кінських сил. Австралія модернізує 40 бойових модулів броньовиків Bushmaster 4x4. А війська Сінгапуру прийняли на озброєння 20-тонну броньовану машину Bell Rex. Компанія BAE Systems передала морській піхоті США для випробування 16 бронетранспортерів Amphibious Combat Vehicles. Восьмиколісна плаваюча машина розрахована на 13 бійців. А Німеччина в якості військової допомоги подарувала Йорданії 16 БМП «Мардер» і до кінця 2017-го планує передати ще 34 машини. Туреччина успішно випробувала систему ППО середньої дальності «Хісар-О». Комплекс розроблено в єдиній системі з НАТО. Він може діяти в системі зв'язку «Лінк-16». Від попередника «Хісар-А» нова система відрізняється більш потужним двигуном ракет. Старт відбувається вертикально з подальшим маневруванням двигунами. ВМС Китаю отримали 2 сторожових кораблі проекту 056 «Бо-1» та «Хедзе». В конструкції корветів використані рішення для зниження помітності. Вони озброєні торпедами, протикорабельними та зенітними ракетами. А Єгипет отримав першу субмарину Type-209-1400, що побудована в Німеччині. Нова підлодка замінить китайську Type-033 «Ромео». Біля берегів Окінави зазнав катастрофи конвертиплан MV-22 «Олспрей». Апарат належить 3-му експедиційному корпусу морської піхоти США. Постраждало 5 американських військових. Їх доправлено в госпіталь «Кемп Фостер». Як повідомляють американські ЗМІ, загрози життю морпіхів немає. Проводиться розслідування. Вже через місяць після публічної демонстрації прототипу винищувача 5-го покоління Чэнду J-20 дві машини надійшли до ВПС Китаю. Судячи з бортових номерів, їх включено до нещодавно створеної 176-ї авіабригади. Преса Піднебесної повідомляє, що скоро війська передадуть ще 6 одиниць. Павло Ковальчук розкаже вам про зразок. Листопад 2016-го. В Китаї проходить 11-й міжнародний аерокосмічний салон China Air Show. Серед численних досягнень місцевого оборонпрому – літак Чэнду J-20. Пара цих винищувачів 5-го покоління проносяться над головами глядачів у показовому польоті. Це була перша офіційна презентація J-20, якого називають «Чорний орел». Хоча його дебютний зліт датується аж січнем 2011 року. З того моменту корпорація Чэнду Aircraft виготовила вже 6 одиниць революційного літака. Новітній китайський винищувач J-20 найближчим часом може стати родоначальником цілого сімейства унікальних бойових літаків. На його базі вже проєктується фронтовий бомбардувальник, літак-носій протисупутникових ракет і багатоцільовий палубний винищувач. А в найближче десятиліття J-20 може стати основним багатоцільовим винищувачем військово-повітряних сил Китайської Народної Республіки.
Більшість тактико-технічних характеристик китайця тримають у таємниці. Тому доводиться оцінювати новинку, базуючись в основному на зовнішньому вигляді та тій нечисленній інформації, яку озвучили розробники. Відомо, що J-20 – це багатоцільовий винищувач дальнього радіусу дії, оснащений технологією стелс, призначений для завоювання панування в небі та проведення ударів по наземним та морським цілям. Китай протягом багатьох років доволі активно себе проявляє в крадіжках конструкторських даних. Це китайська стратегія – поцупити все, що можна, а потім спроєктувати це. Багато зовнішніх рис J-20 виявилися доволі подібними до F-22 та F-35. Чимало критики новинка отримала від зарубіжних експертів. Є суттєві сумніви, що літак можна віднести до п'ятого покоління. Неналежна малопомітність, проблеми з аеродинамікою та й бойова ефективність теж під питанням. Найбільший скепсис пов'язаний з двигуном. Наразі на J-20 використовують російський агрегат AL-31FN, який встановлюється на всепогоднього винищувача четвертого покоління Чэнду J-10. А новий китайський двигун WS-15 зараз перебуває на стадії розробки і має бути введений в експлуатацію лише через 3-4 роки. Проблеми з китайськими двигунами мають вже дуже великі корні. Перш за все, у них дуже маленький міжремонтний ресурс. Всього 25-40 годин замість необхідних 400-800 годин. Немає у китайців технології виробництва лопаток для двигунів, немає основних технологій, які би мали би дуже підвищити виробництво двигунів четвертого для п'ятого покоління. Експерти вважають, що новинка покликана скласти конкуренцію американським F-кам п'ятого покоління. В Пентагоні віднеслися до цього доволі скептично. Там вважають, що некоректно порівнювати 22-й чи 35-й з китайським літаком. Наші літаки більш технологічно прогресивніші і в плані озброєння, і в плані управління. До того ж, зараз мова не йде про окремий літак. Все вирішує система та мережа керівництва. В цьому плані ми маємо значну перевагу. Також відразу після демонстрації новинки тайванський міністр оборони Фен Шугуань заявив, що американські F-16V, які стоять на озброєнні ВПС Тайваню, не поступаються J-20. Хоча Китай вважає, що їхній винищувач є суперником більш сучасніших машин. J-20 значно більше за своїх конкурентів – американського F-35 і російського ПАК-ФА. Довжина винищувача 20,3 метри, розмах крил – 12,88 метра, а максимальна злітна вага – 36 тонн. Може розганятися до двох швидкостей звуку. Дальність польоту – 5,5 тисяч кілометрів. Бойовий радіус – до 2 тисяч кілометрів. Екіпаж складається з одного льотчика. Попри все це, ряд військових аналітиків запевняють, що новий китайський винищувач може значно вплинути на геополітичну ситуацію в регіоні. Відомо, що Пекін замовив першу партію серійних машин в кількості 50 одиниць. Вартість одного літака буде коливатися в межах 170-190 мільйонів доларів. У 2017-му його планують прийняти на озброєння ВПС Китайської Народної Республіки. На сьогодні це все. Наша команда вже готує свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про військові шкарпетки та засоби РХБ захисту. Дочекайтесь.